Ну що, друзі, доброго ранку тим, хто до нас доєднався, а ті, хто з нами з самого початку, нарешті ми дочекалися нашого гостя. Будемо сьогодні говорити про дуже важливе. Ми робимо досить такий акцент на психологічному здоров'ю людей, тому що це важливо, тому що ми усі люди, і іноді психологічно ми можемо десь зламатися. Так от, щоб цього не трапилося, такі гості, як Дара Петровська, психолог у нас сьогодні в студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що ви сьогодні доброго з нами. Ранку. Ну і давайте поговоримо про важливе. Пандемія, люди залишалися вдома, не всі змогли нормально впоратися зі своєю психікою. Які ми зараз маємо наслідки? В принципі, наслідки ми маємо такі, як ми зараз бачимо. Так? Люди потрошку оговтуються, здається, вже навіть можна сказати, що все нібито позаду, і люди навчилися рухатися в тому середовищі, яке є, яке у нас лишається, тому мені здається, що зараз можна говорити про те, що пандемія, як просто явище, яке спіткало нас зненацька, показало те, як люди загалом звикли поводитися із собою. Як вони звикли ставитися до свого життя, як звикли ставитися до того, що їм дарують. І як? Просто я чого питаю? Я бачив на власні очі, що люди стали, ну, такі собі. Певна категорія, звісно, змінилася, вони зрозуміли, чого вони хочуть, і пішли собі далі. А є люди, які, можна так сказати, психологічно трішки надламані. Тобто вони перестали там елементарно, я хочу піти підстриг, ну, вже не хочу. Так, ми бачимо, що стратегії ті, які були властиві людям, вони прямо як лакмусовим папірцем проявилися, показалися в усій красі, і хтось зміг впоратися, хтось не зміг впоратися. По суті, ми побачили, наскільки гнучкою є психіка людей, наскільки вона готова до якихось речей, які нас захоплюють зненацька. Тому бажано готуватися до цього заздалегідь, до всього, що може трапитися. Тобто, постійно займаючись, ми звикли дбати про своє фізичне тіло, звикли займатися гімнастикою, і звикли до того, що тіло має бути гнучким. Те саме має бути і з психікою. Дуже часто люди, що отримали в дитинстві, та далі і несуть, і відповідно далі повторюється все крок за кроком, нібито граблі постійно одні й ті самі, одні й ті самі. Велика класика. І, так. Хоча могло б бути все зовсім інакше, могло б бути по спіралі. Стосовно травм з дитинства, дуже багато усвідомлених уже в дорослому віці людей, коли їм кажеш, що в тебе травма з дитинства, і це треба розібрати, вони кажуть, немає ніякої травми. Звичайно. Чи варто наполягати на тому, щоб вони розбиралися в собі? Чи все-таки декому це не потрібно? Я думаю, що кожному потрібно розбиратися в собі, тому що, по суті, ми дуже механізовані істоти. Практично біороботи. Якщо ми нічого з собою не змінюємо, то нічого з собою не робимо, то нічого не змінюється, ми не рухаємося далі, ми не одужуємо. Психіка будь-яка, поки ми живі, прагне до зцілення. Тому постійно ми зіштовхуємося з тими чи іншими подіями, з тими обставинами, які навколо нас. І нам постійно нібито дають шанс, наше несвідоме просто несе нас в травматичні ситуації. І ми будемо раз за разом проходити щось неприємне для нас, поки ми не зможемо це метаморфозувати. Ну, от можна сказати, пандемія внесла певну таку певне емоційне вигорання. Да? Хтось просто комусь набридло сидіти вдома, почав сваритися з рідними, закрився в собі. Як діяти людям, які поруч з тобою знаходяться? Як правильно підтримати таку це людину? Це те, що я кажу, що все показало і відкрилося, нібито якраз така гнійник, який прорвався. Так, коли є якісь незвичні обставини, то там, де тонко, там і рветься. Як бути людям, які поруч, завжди можна дбати тільки про себе. Ми не можемо зробити нічого для іншої людини. Повертаючись до вашого попереднього питання, ви говорили, чи варто наполягати на тому, щоб людина пішла розбиратися. Ну, це просто неможливо. Людина не може піти і розбиратися з собою, тому що це складно. Розбиратися з собою з підпалки, так? Нам, хоча нас, в принципі, так і навчали, що треба робити щось для того, щоб не було поганої оцінки. Треба робити щось для того, щоб не було покарання. Але це теж діє, але внутрішнього задоволення, щастя від цього немає. Ну, ефект, можливо, є якийсь візуальний зовні. Але до внутрішнього зцілення це навряд чи призведе. Тому що ми так не навчимося з собою ладнати з собою краще. Ми не навчимося до себе ставитися краще. А в світі досягати чогось хорошого можна тільки тоді, коли у нас дуже хороший контакт із собою, коли у нас ставлення до себе добре. Я просто от
ми зачепили зараз найважливіше, ну, на мій погляд, так, суб'єктивний, що може бути в житті. От нас виховували в певному середовищі. Нам дали модель поведінки, і, як ви казали, ми її несемо далі. Що людина, яка це зрозуміла в моменті, може робити, щоб розірвати ось цю модель поведінки і вже по спіралі, по в сторону прогресу йти, а не наступати на граблі? Ну, для цього, напевно, і існують психологи, тому що можна пропрацьовувати травматичні ситуації, які були, пропрацьовувати, пробачити собі те, що було, пробачити іншому те, що було, вийти на емоційний нейтралітет, коли у тебе немає емоційного заряду і якогось дуже сильного нещастя з приводу того, що о, це в моєму житті було. І звинувачення, події, які були в минулому. Все минуле, воно постійно живе в нас, і ми, по суті, живемо тільки тим, що було в нас, у нас в минулому, якщо ми нічого з цим не зробили. Якщо ми змогли це відпустити, тільки чесно відпустити. Тому що дуже багато людей кажуть, от як ви говорили про те, що в дитинстві у мене там було, але все це минуло, і все в минулому. Нічого не буде в минулому, якщо це от не видно прямо. А з чого варто починати розбиратися? Не, ну, не завжди людина має змогу піти до психолога. Що варто робити самій людині, щоб відпустити або відкрити, я не знаю, що завгодно, щоб заспокоїти себе? Почати для того, щоб в моменті заспокоїтися, найкраще вправлятися із своїм станом. От, до речі, коли тільки з'явився цей весь шум з приводу карантину, так, наскільки багато було страху в людях. Так? І по суті, ми завжди можемо мати своє тіло як інструмент, тому що тіло і психіка – це частина однієї системи, вони просто нероздільні абсолютно. От якщо нам страшно, що відбувається з тілом? Ну, скутість. Зажимання, скутість, так. І можна собі уявити, що в цей момент людина дарує себе світу, там, ой, випромінює радість, випромінює себе, там, іде і діє щось, робить щось, що призведе до якоїсь гармонічної, потім далекоглядної якоїсь перспективи. Так? Ну, нічого не буде, тому що людина закрита, і вона просто не хоче взаємодіяти зі світом. Але це велика ілюзія, що ми можемо не взаємодіяти зі світом. Ми завжди в світі. І просто ми вибудовуємо тоді зі світом стосунки, в яких нам чогось треба боятися, відповідно, світ буде нам дарувати, приносити те, чого варто боятися. Тому, якщо ми відчули, що ми чогось боїмося, просто постійно слідкувати за своїм станом, принаймні за станом фізичного тіла. Шукати зручну позу, розслабитися, відчути, що я в безпеці, і намагатися відчувати довіру до світу. І зазвичай це відбувається, якщо ми знаходимо щось в світі приємне, радісне. І за це можемо подякувати. Як тільки ми починаємо відчувати вдячність, у нас просто миттєво змінюється стан, ми відчуваємо, що нас люблять, все гаразд. А як навчитися от перемикатися? От реально, от ви приклад подали, страх. Як перемкнутися страху на, ну, на щось, на будь-що інше? Чим як, частіше, як правильно? Чим частіше ми будемо намагатися це робити, пробувати, тим краще буде виходити. А, тобто це постійна робота над собою, так? Якщо ти чогось боїшся, значить іди і роби щось інше. Іди і роби те, що боїшся, так? Так, якщо це можливо, якщо це потрібно, якщо ти цього хочеш. Дуже часто нас змушують щось робити, ми боїмося, тому що якесь це не моє зовсім. Так. Якщо це не моє, то тоді для чого його робити? Ну, от, ви знаєте, це досить нагальне таке питання, коли саме змушують щось робити. У тебе все нутро каже, що це не моє, і я не хочу це робити, я можу робити щось інше, а на тебе все одно тиснуть. Ось тут у людей трапляється вибух такий. Це, до речі, ще одна річ, яку можна робити з собою. Написати список речей, які мені здається, що я маю, я мушу. Дозволити собі нічого з цього не робити. Клас. Оце, знаєш, зараз ти ми займемося після ефіру. Я не буду робити те, бо мені некомфортно. Клас. Мені навіть настрій піднявся. Ну, бачиш, це коли ну, це діє. Психолог говорить. Так, з одного боку це смішно, але з іншого боку ми настільки привчилися зраджувати себе, що потрібно нарешті зайнятися хоча б крок за кроком, маленькими кроками, вчитися себе підтримувати, дозволяти собі робити те, що хочеться, а не те, що маєш. Знаєте, я ось те, що ви зараз сказали, помітив на собі з власного досвіду, коли я зрозумів, що у будь-якій ситуації, яка трапляється, тільки я є у себе, і мені потрібно з собою дружити. Тому що ми, як правило, один одному, ну ми люди, так, і ми взаємодіємо, але найбільше контакт ось тут. Хочеться також запитати, в період пандемії, от це моя найулюбленіша тема, ми тут часто з цього приводу жартуємо, псевдо ось ці коучі, що за 2-3 дні я вас приведу в порядок, ось афірмація така, така і така, і вперед з піснею. Але ж це так не працює.
Ви знаєте, цілком можливо, що на якомусь рівні працює. Просто рівні різні. Так. Найбільш дієво буде, якщо глибоко, якщо багато, якщо довго. Нічого не буває, ну, буває швидко. Це теж залежить від нашого переконання. Якщо ми впевнені, що у нас буде все швидко, добре, то воно таке буде, так? Тому що ну, світ тільки відобразити може нам те, що ми несемо в нього. Просто аксіома. Тільки дуже складно в це повірити, тому що нам дуже складно очистити себе настільки, щоб дійсно бути чистим, щоб нести те, що хочеться. І от чому це його немає. Тому що у нас якісь договірні стосунки, воно так не працює ніби. Я тобі зараз зроблю ось так, а ти мені давай. Навряд чи. Не буде працювати. Не спрацює. Так, а з приводу страху, от в народі кажуть, що ми до себе притягуємо те, чого боїмося. Це теж так працює? Звичайно. Це трошки нагадує те, що, ну так, так, думаю так, тому що є щось, чого ми боїмося, відповідно, там є якесь таке затемнення, ми не знаємо, як з цим бути, це для нас складно. Так як психіка прагне до зцілення, вона так буде нас нести туди, щоб ми нарешті це змогли трансцендувати, щоб ми змогли це побачити, відкрити, побудувати якось собі, переглянути, поскладати як пазли, не знаю, як пітнашки, і зробити з цим щось. Якщо не вийде з першого разу, буде можливість другий раз і третій раз. Тобто це життя нас не лишає. Граблі, так, на які ми... Ну, так. Ми потихеньку якось говоримо про страх, а мені хочеться запитати, от страх втрати, втратити роботу, втратити друзів. Ну, це, напевно, найчастіший страх, який присутній протягом життя будь-якої людини. Ми постійно боїмося щось втратити. Що робити з цим? Якраз теж говорили про те, що у нас є тільки я. І, на жаль, нікого більше і нічого більше теж немає. При тому, що дуже хочеться себе оточити якимись класними речами, друзями, зробити видимість того, що у мене бурхливе, класне, ясне життя. Ну, далі за себе. Так, звичайно, це великий подарунок, коли можемо контактувати з кимось. Але у мене нічого немає напевного. Зовсім невідомо, що буде завтра. Зовсім невідомо, що буде післязавтра. І навчитися з цим жити. І радіти тому такий цінний цей момент, який от ми тут, класно, ми є один у одного, ми спілкуємося, ура. Ого, так, це неочікувано. Ми так, знаєте, плавненько перейшли до того, про що зараз модно казати, бути в моменті. Хочеться дізнатися вашу думку як психолога. А як же ж бути в моменті? Що потрібно робити для того, що людина може зробити для того, щоб опинитися саме в моменті? Якось знову дуже все назад повертається. Я говорила про тіло. Тіло – це те, за чим найлегше спостерігати. Ми дуже добре можемо відчути себе. Ну, чому люди займаються медитаціями? Для чого? Для того, щоб найкраще відчувати себе зараз, тут, і мати такий рівень відчуття себе і своїх станів, якихось міні-станів, навіть якихось малесеньких мікровідхилень від норми чи великих відхилень, для того, щоб ми могли розуміти, куди нас несе, куди ми йдемо, і могли це регулювати. Тут і тепер, для того, щоб відчути себе тут і тепер, найкраще подивитися всередину себе, відчути себе, з'єднатися з собою, де я зараз знаходжуся в п'ятках в голові, для чого мені це. Я хочу відчувати себе добре. Добре, найкраще людина почувається, коли вона знаходиться в своєму центрі, коли вона знаходиться в серці. Тоді можливо відчувати світ, відчувати, що о, він справжній, він мене любить, я його люблю, є контакт. Ух ти. Хоча у нас зараз величезна тенденція до того, щоб бути в голові. І дітей цього вчать з дитинства. Це теж так, з приводу того, що робити. Вчити дітей бути в серці. От цікаво, як це? Якщо ми про щось спілкуємося, то ми дуже часто опиняємося в голові. Подивитися просто, де зараз я відчуваю себе. Я відчуваю себе на морі. Чудово. Ви скоро туди їдете? Ні. Ще одна, до речі, один фокус. Так, для того, щоб відчути себе добре. Відчуй себе на морі. Ура, все добре. О. Прикольно. Клас. І на цій оптимістичній ноті дуже вам дякуємо. Бажаємо всім психологічного здоров'я. Так, а нашим глядачам нагадаю, що в нашій студії Дара Петровська, психолог. Таких матеріалів цікавих, як ви тільки що подивилися на YouTube-каналі «Правда тут медіа», ну, дуже і дуже багато, тому підписатися обов'язково. А ще нагадаю, що там є дзвіночок, який буде вас сповіщати, що з'явилось уже щось нове і дуже цікаве.
We'll be right back.